Привіт, з вами Evidence. І, дорогі друзі, я продовжую свою серію інтерв'ю з фіналістами нацвідбору на Євробачення 2026. І вже моїм п'ятим гостем стає український співак, автор пісень, фіналіст шоу «Голос». Ну і, звичайно ж, учасник нацвідбору на Євробачення 2019, 20-х, 25-х років. Ну і, of course, дорогі друзі, фіналіст національного відбору на Євробачення 2026. Це у нас Хаят. Вітаю канал Eurodance. З вами Хаят, і я хочу подякувати вам за вашу підтримку, за кожен ваш коментар, за пісню «Герци», яка дійсно особлива. І для мене, як для автора, як для музиканта, надважливо розуміти, що моя пісня знаходить відгук у ваших серцях. Обіймаю кожного і кожну. Ваш Хаят. Привіт, Хаят. Вітаю, друзі. А як себе почуваєш, Хаят? Почуваю себе добре, але дуже сумбурний період підготовки, все на вчора. От тому да, літаю. Мені здається, я сьогодні своїм знайомим сказав, що мені здається, якщо промалювати мою вчорашні поїздки по Києву на одному малюнку, на одній карті, то просто вийде якась пентаграма, мені здається, сатанінська, тому що це просто по всьому Києву, реально. Ти відчуває, нас відбір це завжди і затратно і по часу, і по силах, і по всьому. Це правда. Так. Добре, Хаят, давай розпочнемо відразу з бліцу. Давили герци, каменем на серце б'є. Окей. Журі чи глядацьке голосування? Глядацьке голосування. Окей. Популярність у TikTok чи Spotify? Spotify. Окей. Приспів, що запам'ятовується, і, знаєш, чіпляє чи унікальні куплети? Унікальні куплети. Ну, окей. Відкриття шоу чи закриття? Закриття. Окей. Соло на сцені? Чи, знаєш, якийсь бенд, танцюристи, щось в цьому дусі? Соло на сцені. Окей, тобто більше душа. Окей, добре. Сцена, де буде багато реквізиту, чи все-таки, дай такий мінімалістик вайб? Мінімалістик вайб. Ну, окей. Яка пісня змушує тебе танцювати саме з Євробачення? Фурейра. О, цікаво відповідь. Якби ти зміг запросити одного учасника до дуету, неважливо, чи це з України, чи це, наприклад, з-за кордону, саме з Євробачення, кого б ти запросив? Я би запросив минулорічну Албанку. О, вау. Окей. Скажи мені, будь ласка, одне слово, яке описує твій стиль на сцені. Одне слово, яке описує мій стиль на сцені. Відвертість. Відвертість. Окей, цікаво. Дивись, найдивніший комплімент, який ти отримав саме цього року під час підготовки до нас відбору. Неважливо, чи це було, наприклад, на прослуховування, чи там щось тобі Джамала говорила, чи хтось інший. Найдивніший комплімент. Ой, слухайте, я взагалі не падкий, на компліменти. Якщо чесно, компліменти пропускаю мимо. Навіть можливо, якщо вони якісь були. Так, я просто дуже самокритичний, і для мене компліменти це просто. Я не знаю, як на них реагувати. От. Окей, розумію, добре. Приймаю. Їх достатньо, я просто не згадаю нічого конкретного зараз. Добре. Хто твій найбільший конкурент, за твоєю думкою, на підборі 2026? Ви знаєте, я думаю, що це можливо буде дуже тривіально. Я не розглядаю учасників як конкурентів. Дивіться, музика для мене це не мордобій. От і я в першу чергу зараз розумію, що моя найважча задача це зробити так, щоб ті очікування, які люди від мене мають з минулого року, вони не те, щоб виправдалися, бо в мене немає такої задачі виправдати очікування, а в цілому просто зробити краще. І в першу чергу для самого себе, тому що я знаю, що минулого року я все ж таки поставив таку достатньо високу планку для всіх. Так, це правда. Окей, погоджуюсь з вами, класна відповідь. Добре, бліц закінчено. Хаят, давайте вже переходимо до більше таких питань, де можна поговорити трішки більше, а не просто коротка відповідь. Скажіть, будь ласка, Хаят, давайте розпочнемо вже відразу, які ваші були відчуття, коли ви потрапили все-таки до лонг-листу? Угу. Типу, до голосування в Дію ви маєте на увазі? Так, саме так. Я не буду приховувати, що це було дивно для мене, але я просто все в житті приймаю по факту. Я зрозумів, що
в якийсь момент, що можливо це і найкраще, тому що якщо мені не вистачило голосів глядачів минулого року, можливо, це така перевірка на лояльність моєї аудиторії, на те, наскільки людям сподобається пісня, щоб не було зайвих ризиків. І як ми бачимо, це добре спрацювало, і дійсно я навіть радий, що так сталося зараз, тому що У вас це була дало мені величезна змогу. підтримка. Да, це дало мені можливість зрозуміти, що людям подобається пісня. От, тому що там мені можуть закидати, я бачив про те, що типу фанбаза. Ну, блін, давайте будемо відвертими. В мене нема фанбази в 92 тисячі людей. На жаль. Поки що, на жаль. І це, да, це люди, які зайшли в моменті за мене проголосувати. Це велика цінність, насправді, велике надбання. Клас, клас. Ну і у вас була величезна, ти кажеш, 92 тисячі, це просто, ви побили всі рекорди, скажімо так, в голосуванні в дії саме лонг-листа, учасника останнього, який проходить до фіналу, тому що до цього раніше тримала рекорд це Анка. Зараз не скажу точно, яка була цифра, напевно, 60 тисяч. Ну, але зараз вже не згадаю, але зараз, скажімо так, ви побили цей рекорд. Добре, Хаят. Звичайно, ми зібралися для того, щоб поговорити про ваш трек, щоб більше заохочувати людей слухати його. І, звичайно, щоб сам автор, тобто ви, прокоментували, знаєте, поділилися трішки більше інформацією про саму пісню. Знаєте, щоб більше привідкрити дверцята, що там в вашому серденьку коїлося, коли ви писали цей трек. А отже, Хаят, скажіть, будь ласка, що все розпочалося? Наприклад, ви почали писати пісню з якогось слова, чи, можливо, музика саме вам у вас в голові з'явилася? Чи, можливо, це якийсь був стан, якась енергія? Боже, ви так професійно, вибачте, я перед відповіддю скажу, що ви так професійно ведете інтерв'ю, що мені ж ніякого. Ні, ну просто да. Насправді для мене завжди важливо в написанні треку є якийсь імпульс, є якийсь гачок, за який мені треба зачепитися для того, щоб написати канву і потім сформувати це в трек. В випадку з піснею «Герце» в мене були намальовки, да, в мене була, як кажуть музиканти, вже така готова риба, типу в плані якісь ідеї були, але вони не збиралися в пісню, вона достатньо декілька років лежала в шухляді, а потім в один з злощасних днів чергових, коли був обстріл, і декілька ночей ночував в укритті, от, і просто в моменті я сказав, йоб вашу мать, скільки це може відбуватись. Ну, типу, тому що це, я думаю, українцям дуже знайомий стан, коли в тебе просто нема ресурсу. Коли ти просто це декілька ночей підряд, ти розумієш, що ти не спиш, ти погано їш, тобто ти мерзнеш. І це питання стало для мене ключовим в цій пісні. І вона для мене настільки, знаєте, якщо в пісні зазвичай ти вносиш якийсь символізм, там ти намагаєшся якось це красиво горнути, тут не треба нічого гортати, тут не треба придумувати одяг для цієї пісні, вона гола. Вона така, яка вона має бути, вона гола, як наші з вами нерви, як наше з вами життя. І це ось для мене, напевно, поки що для мене особисто одна з найсильніших моїх пісень в цьому плані, тому що вона на нерві. Окей. Це класно. Це класно, знаєте, коли артист саме своє дитя, скажімо так, тобто пісню, відчуває наскільки сильно. А скажіть, будь ласка, в який момент ви зрозуміли, що ця пісня, знаєте, не просто для ваших концертів, а саме ви хочете, щоб її почули не тільки українська аудиторія, а вся, наприклад, міжнародна. І цей трек, наприклад, може бути почутим не тільки українським глядачам, а саме додатково міжнародним. Я вам хочу сказати, що в мене в цілому достатньо інтернаціональна родина. В мене багато родичів Великобританії, в мене відчим іноземець. Тобто, я постійно на контакті з тією версткою своєї аудиторії і людей, яких я знаю за кордоном. І в якийсь момент я зрозумів, що від нас почали втомлюватись. І це стало дуже очевидно по тому, от в плані новин, в плані того, коли я спілкуюся з родичами, зі знайомими, вони кажуть, що про Україну насправді дуже мало чутно.
Це правда. І на жаль, сьогодні Євробачення це єдиний майданчик, де творча людина, творча особистість може за волею людей, за правом людей поїхати і щось сказати. І для мене ось це сьогодні ключове. Мені здається, що для українських артистів Євробачення має, ну і воно перестало бути просто суто плацдармом для популяризації себе. І сьогодні, на щастя, є цей майданчик, і ним треба користатися, щоб не педалювати цю тему, але тим не менш транслювати реалії, в яких ми живемо, тому що так чи інакше, те, що показується за кордоном в новинах, воно достатньо викривлене. От і я, як людина, яка знає декілька іноземних мов, яка проживає це тут, знаходячись тут, бо мені, чесно кажучи, не зрозуміло, я собі задавав питання, там були ж якісь концерти за кордоном на початку повномасштабної війни. Я міг спокійно, ну так давайте по-хорошому, я міг спокійно залишитись там, як це зробили деякі люди. А я не бачу просто своєї творчості там. Я, навіть маючи ці розмови зі своїми знайомими, з друзями, які живуть за кордоном вже, я просто не бачу себе людиною, яка пише музику про Україну, живучи за кордоном. Для мене це трошки нелогічно, тому що я маю бути в синхроні з людьми. От якщо ми кажемо навіть в контексті Євробачення, це важливо бути в синхроні з людьми. Ти не можеш співати про біль, якщо ти його не переживаєш, розумієте? Тому якось так. Окей. Класна відповідь. Ви маєте рацію, тому що пишучи пісні за кордоном, не передасти аж так меседжу і гадать цього не відчути. Навіть це моя думка, і вона приблизно сходиться з вашою. Хаят. Я підготував маленький також інтерактив. Це не просто було, знаєте, питання-відповідь. Я приготував для вас спеціально кол. Інтерв'ю, звичайно, онлайн, тому придеться крутити мені його самому. Тут є 10 тем, і, звичайно, просто питання від 1 до 10. Я, звичайно, його закручу вже. І тут випадає різні теми, які я готував спеціально для вас. Ми тільки 2 питання виберемо з цього, щоб, звичайно, не тратити час на такі питання, але сказати, що був просто додатковий якийсь інтерактив. Питання номер 1. Тема всередині артиста. Перше питання. Що всередині артиста, що кров, душа, як у всіх людей. Це правда. Добре. Питання номер 1 звучить так. Хаят, що вас зараз, дивіться, питання просто ніби почули нас. Що вас зараз найбільше виснажує? Давайте, можливо, знаєте, не поговоримо саме про війну, від того відійдемо, а що інше, наприклад, що вас ще виснажує? Ні, повірте, багато що виснажує. Насправді, на даний момент, звичайно, виснажує очікування людей мене. Воно я від цього абстрагуюся, бо я розумію, що я не маю відповідати всьому, що від мене чекають. Бо я окрема творча одиниця, демократична, автономна. Але тим не менш, це все одно про це думаєш, тому що дійсно минулого року був класний виступ, і хочеться дати контрасту. От я просто пояснюю вже декілька разів на інтерв'ю це, що для мене, як для музиканта, мені не цікаво ходити з одним і тим самим. Тобто, в мене був Honor, я пам'ятаю, яку хвилю критики він отримав до мого виступу, до того, як я вийшов на сцену, коли потім всі перевзулися і почали писати, як так, Хаят не переміг. Хаят не переміг, тому що, по-перше, були, звичайно, деякі профуки там в плані піару і так далі. Я цим не займався, я просто так, залетів з ноги, думаючи, що на харизмі і класній пісні ми вийдемо. Але ні. І сьогодні це, скажімо, найбільш, напевно, свідома для мене заявка. Де я нікому нічого не доказую, я просто сформований музикант, який йде доносити думку, а чи буде вона популярна серед людей, чи відгукнеться вона людям, вже покаже, звичайно, час. Але поки що те, що я бачу, це однозначно набагато краще, ніж було, в рази краще, ніж було минулого року, тому що дійсно минулого року, пісню прям кенселили майже.
Розумію. Головне, що ви її відчуваєте, а так як вже ви готові показати нам щось класнюче, скажімо так, на сцені, це воно вже буде, знаєте, як іти така суміш, вибухова, можливо. Тому що попереднього року, скажу вам чесно, ваш номер для мене був найкращим. Це я можу сказати особисто, прямо. Тому чекаю, що ваша команда і особисто ви, звичайно, цього року вже вигадаєте. Гаят, ви вже говорите саме, знаєте, про ваш трек, так мило і особисто. А скажіть, будь ласка, герти, саме для вас, що ви закладали в назву пісню? Не саме в текст, а саме в назву. Ну, саме слово герц, я думаю, всі знають, що це означає, що це одиниця вимірювання коливань. От, але для мене цей символізм несе в собі в першу чергу сенс випробувань зовнішнього світу, які б'ють, які нас виснажують, які нас тестують. І ось для мене все ж таки, ну, я взагалі, якщо чесно, хотів підписати пісню «Герци» позначкою «Герци». Ага, Але окей. потім я зрозумів, що наша ментальність буде читати це як «ХЗ». І я зрозумів, що краще цього не робити, бо я вже в своїй голові бачив ці меми. От, да, я думаю, що після того, як я це сказав, все одно ці меми відбудуться. От, але тим не менш, точно розберуть і зроблять з цього меми. так, але ну, це дійсно, ну, для мене символізм склався остаточно тут. Окей. Угу. Цікаво, цікаво. Знаєте, саме тому ми, єврофани, так і збираємося, щоб, по-перше, підтримувати артистів і, звичайно, дізнаватися про ваш трек від самого автора, щоб він пояснив, знаєте, більше відкрив, скажімо так, очі глядачам на пісню, тому що іноді не завжди, знаєш, люди можуть читати між рядками, те, що, наприклад, хотів вкласти артист. А коли артист сам говорить про це, скажімо так, простими, знаєте, доносити вже словами людям, то це цікаво, скажімо так, і для нас, єврофанів, ну, звичайно, для тих, хто вже нас буде слухати, тобто глядач. Добре, Хаят, скажіть, будь ласка, в такому разі, вже поговорили про назву пісні, а поясніть мені, який, наприклад, є момент пісні, або це текст, в сенсі, наприклад, речення, або це, наприклад, не знаю, річ, або це кульмінація, яка на вас впливає завжди, знаєте, так, особливо кожного разу, коли ви співаєте цю пісню? Ну, для мене, звичайно, дуже, окрім приспіву, бо, ну, те, що приспів має дуже сильну позицію в цій пісні, це зрозуміло. Для мене дуже важливий перший куплет, де відбувається діалог нашого головного героя з серцем, зі своїм внутрішнім голосом. Вау. І, знаєте, пам'ятаєте, це такий буде крінжовий приклад, можливо, але тим не менш, пам'ятаєте, коли в мультфільмі «Король Лев» Сімба дивиться в воду, Ага. і ось ця мавпа йому каже, він каже, я нічого не бачу, він каже, дивись глибше. І ось це про цю пісню. Тобто ми іноді забуваємо, що треба, ну, трошечки прислухатись до себе. І фраза, я її не просто так співаю фальцетом, нахили долоні до води. Це діалог між серцем, тобто це слова серця, нахили долоні до води. Герой каже, окей, я нахилю, ти пись, скільки тобі треба для того, щоб я далі проходив цей шлях, але доведи мені, що в цій руїні ми гинемо немарно. Вау, круто. От. Тому для мене за посилом це найсильніший шматок пісні. Окей. Тобто, коли ви пояснили, відкривається більше дверцята для нас, і це звучить по-новому. Вау, дякуємо вам за те, що це, скажімо так, описали. Дякую, що запитали. Так. Добре, Хаят, давайте, скажімо так, ще раз крутанем колесо. І подивимося, що нам цього разу, ну, то вам цього разу випаде. Добре, дивимося, що нам тут випадає. О, що якщо номер 6. Добре, звучить питання так. Що якщо, Хаят, ваші фанати не зрозуміють пісню? Нічого страшного. Окей. Ну, типу, нічого страшного. Ні, ну, дивіться, я ж не можу ходити, ну, скільки є питань, коли
ой, чесно, ну це просто можна на меми розбирати, коли люди в коментарях пишуть, що таке герце, або що таке напоється. Ну що мені, посилання на підручники шкільні робити? Ну Ну, це звичайно. смішно. Тобто, якщо людина не розуміє, якщо ну це ж про стан, розумієте? В першу чергу це про стан. Коли ми чуємо іноземні пісні, коли ми знаєте, є ж куча людей, які люблять, наприклад, Адель, але вони не розуміють ні слова, про що вона співає. Тому це Це правда. ну не можна казати, що текст це головна там не знаю, головний діамант кожної пісні. Ну хотілося би, щоб так було, звичайно, але Звичайно. тим не менш, це не так. І тому, якщо хтось не розуміє, ну це нормально. Окей, приймається. Ну, це загалом правда, так як ви і говорите. Тобто, що іноді речі такі, наприклад, знаєте, більш глибокі, то артист пояснить в інтерв'ю, а такі, знаєте, більш, як то кажуть, простуваті, ну це вже залежить тільки і від людини. Добре, Ну Хайд, коротше, в будь-якому випадку класно, коли є що пояснювати. Знаєте, звичайно. Це правда, це правда. Це, знаєте, не американські, скажімо так, прості пісні, хоча я нічого не маю до американських пісень, але іноді там навіть нічого пояснювати не треба, бо особливо Так. нема що пояснювати. Добре, Хаят, уявіть, що ви ментор своєї пісні на нацвідборі. І розкажіть, будь ласка, при прослуховуванні глядач від чого, скажімо так, розпочинає, тобто де є цей старт і чим пісня закінчується на фіналі? Таке більше філософське питання. Ой, кстати, ну це прям про цю пісню. Дійсно, тут можна, знаєте, пісня сама провокує рух вперед. Угу. Тобто ти її слухаєш, і тобі хочеться якогось плавного переходу кудись. І для мене це такий стан очищення. Тобто ми починаємо з розгубленості, ми починаємо з повного нерозуміння, несвідомості і закінчуємо це все в вже, ну, якщо можна так сказати, ну, не в чистилищі, але все ж таки в більш якомусь зрозумілому, конкретному стані очищення, де ми відчуваємо себе краще. І ця пісня насправді, як показує реакція деяких людей, дійсно має цей ефект очищення, тому що люди мені присилають, як вони плачуть під цю пісню, як в них там волосся дибки на руках стає, коли вони її чують. Тому що тут нема, ну, коли я кажу очищення, я не маю на увазі якийсь там, знаєте, релігійний підтекст, у нас для цього є інші пісні. От, да, але саме ось це відчуття вивільнення, тому що у нас в цілому, на жаль, сьогодні є заборона на щастя соціальне. І це правда. Ми маємо цю заборону, маємо фільтрувати всі свої реакції, все, що ми кажемо, і Так, це правда. це дуже зашкарублює, знаєте, це дуже зашкарублює душу і серце, і важливо, щоб була музика, яка не тільки дає тобі бажання просто знаєте, ну так, скажімо, попітніти в танку, а також емоційно себе вивільнити. Це Це важливо. правда. Це правда. Хаят, є така тема ще у мене, Євробачення, що якщо. Виберіть, будь ласка, цифру від 1 до 10. 8. 8. Окей. А отже, питання номер 8. Хаят, уявіть, що ви вже на Євробаченні. Лайв-шоу, тобто таке останнє, головне. І питання звучить так. Ваш мікрофон перестає працювати на приспіві. Що робить Хаят? Співає далі. Окей. Там Але достатньо, до речі, я достатньо так гучно співаю, аж через хрип, що я думаю, що і без мікрофона буде чутно. Ну і тим паче в арені добре ехо, тому повинно бути чути. Окей, приймається. Є питання, яке я задаю всім учасникам, фіналістам нацвідбору. От дивіться, ви вже також на сцені Євробачення. І вибігає хтось на сцену. Неважливо, чи це людина, скажімо так, напівпита, або політичних причин. Ну, неважливо. Просто хтось вибігає на сцену і перешкоджає вам виступу. Що в такій ситуації робити? Співати. Немає ніякий фактор, немає на тебе впливати. І я хочу сказати, що це стосується не тільки людей, які вилазять на сцену, а в цілому любих технічних моментів, тому що, ну, наприклад, на прослуховуванні, от на жеребкуванні, в мене півпісні просто був вимкнений НР. Але це нікому не цікаво, розумієте? Ну, це нікому не цікаво постфактум, коли ти виступаєш, бо люди дивляться на це як на свято музики. І те, що в тебе там щось вимкнулось, це, ну, якби
не їх проблеми. Ну так, Тому, нікого не цікавить. я- Ну, Да, тому я працюю зараз, звичайно, також над тим, аби ці стрес-фактори не заважали. Тобто, якщо навіть щось стається технічно, то ти співаєш на емоційній голосовій пам'яті, бо це момент, і він в тебе один. Це правда, я з вами погоджуюсь. І це такий, знаєте, момент, просто мені цікаво, як артисти кожен реагує на таку ситуацію, тому що це реально стресово. Але дякую вам, Хаят, за відповідь. Добре, Хаят, я запитав учасників дитячого Євробачення, кому б ви захотіли задати питання. І для вас, Хаят, питання буде від Артема Котенко, тобто нашого Мгм. представника на дитячому Євробаченні 2024. А отже, питання звучить так. Привіт! Я Артем Котенко, представник України на дитячому Євробаченні 2024. Передаю вітання каналу Євроденсінг. І моє питання саме до тебе таке. Уяви, що через рік після Євробачення тобі зададуть питання, чи варто було йти на нацвідбір? Якою б ти хотів, щоб була б твоя відповідь і чому? Дивіться, це як з нареченою, розумієте? За нею треба побігати. От. Тому так, звичайно варто, бо мрія і бажання, і ціль в цілому, якщо ти за них не борешся, то не такі вони, напевно, вже і. Ну, оце, знаєте, магія мрії, вона зникає, якщо ти її кидаєш на півшляху. Тому я не з тих людей, які зупиняються, яких в цілому можна збити, і нікому не раджу кидати в те, що ви вірите. Це правда. Я з вами цілком погоджуюсь. Також не дуже люблю, коли, знаєте, закидують артистам. Ой, вона знову прийшла, він знову прийшов. Яка різниця, якщо є ціль, є, скажімо так, мета, мрія, яка досі залишається мрією, а як то кажуть, мрії мають збуватися. Отже, Хаят, що ви хочете, щоб при прослуховуванні пісні, знаєте, глядачі не просто почули, а саме відчули? Ну, я насправді вже про це казав, що хочеться, щоб люди відчули полегшення, очищення від тягарів своїх внутрішніх, хоча б на якийсь момент. Бо музика в цілому це дзеркало часу, в якому ми живемо, і вона має щось робити. Вона не може, не просто існувати. Все в цьому житті має якусь ціль для чогось. Ти робиш це для чогось. Ось і мені найбільша дійсно нагорода, коли я бачу, що моя музика щось робить для людей, залишає в них слід, коли я бачу ці репости, що люди слухають в різних станах, неважливо, мою музику. Це все ціль, це все для чогось. Розумію. Окей. І добре, Хай, переходимо вже до останньої частини, щоб також вже і вас не затримувати. Я попросив своїх підписників задати питання Хаяту. Тобто, що б ви запитали Хаята, якби у вас була така можливість. І вибрав 3 коротеньких питання, і такі мають бути коротенькі відповіді. А отже, перше питання, яке є до Хаята. Хаят, скількома мовами ти володієш? Мається на увазі не 2-3 слова, а повноцінне спілкування з носіями. Арабська, англійська. Окей. Да. Окей, арабська, ого. А довго ви вивчали арабську? У мене відчим ліванець просто. І я взагалі за освітою викладач англійської, арабської мови і літератури, тому... Ого, цікаво. Я навіть цього не знаю, чесно. Це цікаво. Добре, друге питання. Чи в багатьох країнах Хаят був і яка його улюблена саме за вайбом і чому? Моя улюблена країна, окрім України, це Ліван. І я був в Америці, я був в Британії, я був де я ще був в Німеччині, декілька днів всього можна і не рахувати, насправді, у Франції. Але для мене Ліван – це абсолютно особлива країна з особливим колоритом, і вона дуже відрізняється від усіх. Можливо, тому що я не був в інших арабських країнах, країнах арабського світу, але Ліван – це, у мене там просто родичі також жили, і я декілька саме літніх канікул провів саме там. Окей, цікава відповідь. І останнє.
чи може назвати Хаят якогось українського артиста, артистку, артистів, яких би він бажав, наприклад, побачити на наступних відборах? З українських артистів я би хотів дуже побачити на відборі, напевно, Філіпа Коляденка. Ого, яка цікава відповідь. Я би хотів почути на відборі ще раз Марину Круть. Вона мені дуже імпонує, хоча ми рідко спілкуємося, але ну, я дійсно вважаю, що це також і класна можливість для її творчості, бо в неї Погоджуюсь. унікальна творчість. Це, напевно, і все поки що. Ну, Хардкіс для мене це, знаєте, тоді серце розривалось між Джамалою і Хардкіс у 16-му році. Так, а так в цілому, напевно, все. Окей. Ну і на цьому позитивному моменті і акценті буду закінчувати вже розмову з Хаятом. Дякую вам, Хаят, що доєдналися, що взагалі знайшли час цьому, Та нема скажімо за що, так, дякую вам. урагані подій, яких ви зараз. Щиро вам вдячний за розмову. І, звичайно, Хаят, бажаю вам удачі. Я хочу, щоб ви реалізували все, що у вас задумано, у вашої команди і у вас загалом, і щоб у вас це вийшло. Ну і, звичайно, щоб ви від цього підбору отримали, можливо, якийсь новий досвід. Ну і, звичайно ж, просто насолоду, як від самого концерту. Тому ще раз дякую вам. І, дорогі друзі, якщо вам сподобалось це відео, натисніть, будь ласка, лайк, підпишіться, напишіть, будь ласка, коментар приємний Хаяту. Це його 100% надихне ще краще виступити для вас у фіналі. Це правда. Це правда. Тому ще раз вам дякую, Хаят. І, дорогі друзі, Так. до нових зустрічей. Да, па-па, дякую.